Військово-музичний центр Сухопутних військ Збройних сил України вітає всіх військовослужбовців Збройних сил України з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай у вашому житті завжди буде місце чудесам. Щоб всі мрії обов'язково збулися, життя текло легко та розмірено, а хвилювання в новому році було пов'язане лише з очікуванням чергового свята. Нехай ці святкові новорічні дні дозволять вам зібрати у родинному колі всіх своїх рідних та близьких людей. Нехай ангели співають для вас і обдаровують своєю благодаттю. Будьте щасливі, добрі, щирі, вдячні. Нехай хороше примножиться, а погане обходить вас стороною. Благодаті в ці чарівні дні, спокою в серці і миру в домівках. Хай прийдуть в душу віра, надія і любов. Нехай в світле свято кожен знайде на небі свою різдвяну зірку, і життя його буде дивовижним. Хочу побажати всім чистоти душі, чистоти думок. Пам'ятайте, що у кожному з нас є частинка Духа Божого, тільки треба про це згадати. Робіть Богу угодні справи, бо з нами підуть тільки наші вчинки. Живіть з добром! Новорічні свята – це маленьке диво, яке з нетерпінням чекають дорослі і діти. Закривши очі, ми загадуємо бажання і свято віримо в те, що вони здійсняться. Нехай ваші мрії здійснюються кожного дня у новому році! Нехай оточують вас посмішки, щастя і любов. Нехай ваші кишені не знають порожнечі, а у вашій родині хай завжди буде тепло у відносинах, достаток і благополуччя. Нехай робота приносить не тільки прибуток, але й задоволення. А друзі хай ніколи не зраджують. У ці світлі свята хочу побажати всім бачити тільки найкраще у людях. Даруйте любов близьким та втілюйте свої мрії. Щиро вірте та ніколи не забувайте про просте людське щастя. Цінуйте все, що у вас є, та насолоджуйтесь кожною миттю свого життя. Сили